Все має свій початок і все має свій кінець. І орендні договірні відносини не є тому виключенням. Адже ви пам'ятаєте, що оренда – це строкове користування земельною ділянкою. Вітаю вас на курсі та нагадую вам, що ви знаходитесь в блоці орендних відносин. Я Олена Смоляк, адвокат для агробізнесу. Моїми основними практиками є податкове, земельне та аграрне право. У цьому відеоуроці я вам розповім про закінчення строку дії договору та право на врожай після закінчення строку дії договору. Припинення договору оренди землі регулюється статтями 31, 32 та 32 з позначкою 1 Закону України про оренду землі. І умовно їх можна поділити на три таких великі групи. Перша – це на підставі закону, про що зазначено в статті 31. Друга група – це припинення договору шляхом його розірвання, мова про що йде в статті 32. Та припинення договору оренди землі державної чи комунальної форми власності через його розірвання – у разі необхідності надання її для суспільних потреб, про що зазначено в статті 32 з позначкою 1 Закону України про оренду землі. За загальним правилом, розірвання договору оренди землі в односторонньому порядку не допускається. Але знову ж таки зверну вашу увагу, якщо інше не передбачено самим цим договором або законом. Також слід зазначити, що сторони, керуючись принципом свободи договору, мають право на власний розсуд погоджувати підстави і порядок припинення дії укладеного договором. Верховний суд наголосив, що чинне законодавство – не містить заборони для сторін договору оренди земельної ділянки передбачити випадки розірвання договору в односторонньому порядку. А також розтлумачив, що свобода договору має декілька складових, зокрема, свободу укладати договор, свободу у виборі контрагента, виду договору та визначення самих умов договору, але з дотриманням істотних умов договору. Тому орендар та орендодавець мають право визначати в договорі додаткові підстави його припинення та розірвання. Отже, будемо по черзі розбирати підстави припинення договору оренди, які встановлені законодавством. Договір оренди землі припиняється у разі закінчення строку, на який його було укладено. Тут важливо зазначити, що припиняється договір з цієї підстави у тому випадку, якщо самим договором не передбачена автоматична його пролонгація. У випадку викупу земельної ділянки для суспільних потреб та примусового відчуження земельної ділянки з мотивів суспільної необхідності в порядку, встановленому законом. Якщо відбулось поєднання в одній особі власника земельної ділянки та орендодавця, тобто мова йде про купівлю-продаж орендованої земельної ділянки. У разі смерті фізичної особи орендаря або засудження його до позбавлення волі. Якщо орендарем є проста фізична особа або фізична особа – підприємець. У разі ліквідації юридичної особи орендаря договір оренди землі також припиняється. У разі відчуження права оренди земельної ділянки заставодержателем. Набуття права власності на житловий будинок, будівлю або споруду, що розташовані на орендованій іншою особою земельній ділянці. Але зазвичай ця підстава не застосовується для земель сільськогосподарського призначення, наданих для здійснення підприємницької діяльності. У разі припинення дії договору, укладеного в рамках державного приватного партнерства, у тому числі концесійного договору, щодо договорів оренди землі, укладених в рамках такого партнерства або концесії. У разі припинення або розірвання спеціального інвестиційного договору, укладеного відповідно до Закону України про державну підтримку інвестиційних проєктів із значними інвестиціями. Договір оренди землі може припинятися також і в інших випадках, передбачених законом. Тепер розберемо припинення договору оренди землі шляхом його розірвання. На вимогу однієї із сторін договір оренди може бути достроково розірваний в судовому порядку. У разі невиконання сторонами обов'язків, передбачених статтею 24-25, Закону України про оренду землі, а також у разі невиконання сторонами обов'язків, передбачених самим договором оренди. У темах права та обов'язки орендаря та права та обов'язки орендодавця ми вже розбирали, невиконання яких обов'язків може призвести до дострокового розірвання договору оренди землі в судовому порядку. Дострокове розірвання договору оренди землі також є можливим в разі випадкового знищення чи пошкодження об'єкта оренди, яке істотно перешкоджає передбаченому договором використання земельної ділянки.
В цій підставі хочу звернути вашу увагу на те, що доведення факту істотності перешкоджання використання орендованої земельної ділянки є оціночною категорією і дуже важко сприймається судами. А також договір оренди землі може бути розірваний на підставах, визначених Земельним кодексом України та іншими законами України. Ініціатором розірвання договору оренди може бути як орендодавець, так і орендар. Але перш ніж виступити орендарю з такою ініціативою, звичайно, що якщо така ініціатива не обумовлена невиконанням або неналежним виконанням орендодавцем своїх зобов'язань за договором, йому треба врахувати, що законодавством передбачено, що у разі розірвання договору оренди з ініціативи орендаря, орендодавець має право на отримання орендної плати на землях сільськогосподарського призначення за 6 місяців, якщо протягом цього терміну не надійшло пропозиції від інших осіб на укладення договору оренди на цю ж земельну ділянку і на тих самих умовах. У разі розірвання договору оренди за спільним погодженням сторін, кожна сторона має право вимагати від іншої сторони відшкодування понесених збитків відповідно до закону. І нагадую, що такі збитки повинні бути документально підтверджені. Законодавством передбачено, що перехід права власності на орендовану земельну ділянку до іншої особи, у тому числі в порядку спадкування, реорганізації юридичної особи, орендаря, не є підставою для зміни або припинення договору оренди. Звертаю вашу увагу, що перехід права власності на орендовану земельну ділянку до іншої особи, у тому числі в порядку спадкування або реорганізації юридичної особи орендаря, не є підставою для зміни умов договору та переукладення цього договору, але якщо інше не передбачено умовами самого договору оренди землі. Що стосується розірвання договору за добровільною згодою сторін, то тут все зрозуміло. Необхідно укласти додаткову угоду до договору оренди, де передбачається розірвання договору з певної дати і покладається на одну із сторін обов'язок щодо здійснення державної реєстрації припинення права оренди. У разі розірвання договору до закінчення періоду, за який сплачується орендна плата, бажано також прописати порядок, строк виплати орендної плати за фактичний період оренди. Також для земель державної та комунальної форм власності виділена додаткова підстава розірвання договору оренди землі. Це у разі необхідності надання її для суспільних потреб. Ця підстава якраз і регулюється статтею 32 з позначкою 1 Закону України про оренду землі. Вилучення земельної ділянки для суспільних потреб може здійснюватись і застосовуватись до земель приватної форми власності, а не лише до земель державної чи комунальної форми власності. Якщо таке відбувається, то й укладений договір оренди між орендарем та орендодавцем фізичною особою також припиняється. Але в рамках цієї теми ми не будемо розглядати підстави та порядок вилучення земель приватної форми власності із володіння для суспільних потреб. З підставами відчуження земель приватної власності для суспільних потреб можна ознайомитись, переглянувши за бажанням положення Закону України про відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, які перебувають у приватній власності для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності. Отже, договір оренди землі державної та комунальної форм власності може бути розірваний також у зв'язку з необхідністю надання цієї земельної ділянки для суспільних потреб. Такий договір може бути розірваний лише на підставі прийнятого відповідного рішення. У разі прийняття рішення про використання для суспільних потреб лише частини орендованої земельної ділянки, може бути заявлена вимога про виділення такої частини в окрему земельну ділянку та розірвання договору оренди. Розірвання договору оренди земельної ділянки в порядку, визначеному статтею 32 з позначкою 1 Закону України про оренду землі, допускається у разі, якщо об'єкти, які передбачають розмістити на таких земельних ділянках, просто неможливо розмістити на інших земельних ділянках. Або якщо розміщення їх на інших земельних ділянках завдасть значних матеріальних збитків або спричинить негативні екологічні наслідки для відповідної територіальної громади, суспільства чи навіть держави в цілому. Розірвання договору оренди земельної ділянки у разі прийняття рішення про надання її для суспільних потреб здійснюється за умови повного відшкодування орендарю і третім особам збитків спричинених цим.
зокрема, витрат, пов'язаних з виділенням частини земельної ділянки в окрему земельну ділянку та укладення нового договору оренди землі. У разі недосягнення сторонами договору згоди щодо розірвання договору оренди землі, спір вирішується у судовому порядку. У рішенні органу виконавчої влади, органу місцевого самоврядування про використання земельної ділянки державної чи комунальної форм власності, яка перебуває в оренді для суспільних потреб, повинно зазначатися площа, місце знаходження земельної ділянки, кадастровий номер земельної ділянки за наявності, договори оренди, які підлягають розірванню, і суспільні потреби, для задоволення яких здійснюється розірвання договорів оренди землі, а також особи, які після розірвання договору оренди передається земельна ділянка для задоволення суспільних потреб з визначенням умов такої передачі. Випадки, які зустрічаються на практиці. Розірвання договору через необхідність розміщення на цих землях кладовищем, пасовищем, футбольного майданчика для дітей тощо. Розірвання договору оренди землі тісно пов'язано з реалізацією орендаря його права власності на врожай, який перебуває на цій земельній ділянці, який ще не зібраний в момент розірвання договору оренди землі. Тож, зараз ми розберемо право власності на врожай орендаря. Особа, яка володіє та користується земельною ділянкою, є належним землекористувачем та набуває право власності на врожай, посіви і насадження сільськогосподарських культур і вироблену сільськогосподарську продукцію, яка вирощена на такій земельній ділянці. Тобто, якщо право оренди не зареєстровано, право на врожай не виникає. Узгоджуючи строки дії договору, неодмінно треба враховувати сільськогосподарський період. Але трапляються різні ситуації, як об'єктивні, так і суб'єктивні, коли строки дії договору закінчуються до моменту збору врожаю. На день укладення договору оренди орендар ще не може передбачити ймовірні ризики, які можуть настати через 7, 10, 15 років. Тому, щоб після закінчення строку дії договору орендар мав право власності на свій же врожай, а не власник землі чи новий орендар, таке право повинно бути прямо передбачене в умові договору. Усе має не лише свій початок та кінець, але й свої наслідки. У тому числі й припинення договору оренди земельної ділянки також має свої наслідки. У разі припинення або розірвання договору оренди земельної ділянки, орендар зобов'язаний повернути орендодавцю земельну ділянку на умовах, встановлених договором оренди землі. Якщо таких умов договором оренди землі не встановлено, то за загальним правилом законодавство встановлює, що земельна ділянка повинна бути повернута у стані не гіршому, ніж вона бралась для оренди. У разі невиконання орендарем обов'язку щодо умов повернення земельної ділянки, орендар зобов'язується відшкодувати орендодавцю збитки. Знову ж таки, акцентую вашу увагу на тому, що розмір та фактичне понесення цих збитків повинні підтверджуватися документально. Ось ми і завершили цю тему. На цьому відеоуроці ми дізналися підстави припинення договору оренди землі та які наслідки вони за собою можуть нести, а також, що треба зробити, щоб зберегти своє право власності на незібраний врожай, якщо договір оренди припинено. Секрет простий – просто цю умову передбачити в самому договорі оренди. Дякую вам за увагу. З вами була я, Олена Смоляк, адвокат для агробізнесу. І зустрінемось вже скоро у наступному відеоуроці.